Вітаю! На годиннику 8:30. Ви дивитесь новини. У студії працює Ольга Тимуляк. На Львівщині завершились міжнародні військові навчання «Rapid Trident 2018. Впродовж 2 тижнів військові відпрацьовували тактичні елементи ведення бою, зокрема наступ механізованої роти, десантування розвідувальної групи, евакуація поранених, інженерна розвідка та інші. Нагадаю, військові навчання «Rapid Trident стартували на Яворівському полігоні 3 вересня. Для обміну досвідом приїхали військові з 13 країн, серед них 10 членів НАТО, зокрема Велика Британія, США, Грузія, Азербайджан, Молдова, Румунія, Литва, Німеччина та інші. У навчанні брали участь майже 2300 військовослужбовців та залучали 350 одиниць військової техніки. Майже 80 кілограмів макової соломки українець намагався провести через кордон. Про це інформують у прес-службі Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Сьогодні на міжнародному пункті пропуску Грушів під час поглибленого огляду автобусу «Неоплан», який прямував в Україну, прикордонники виявили в багажному відділенні 7 валіз, наповнених речовиною рослинного походження. Попередньо встановили, що це макова соломка. Зараз тривають слідчі дії, а після чого правоохоронці вилучать сумки із забороненим багажем для експертизи. Львів'ян просять тимчасово не відвідувати міські парки. Там сьогодні та завтра проводитимуть обробку від кліщів. Про це інформують у міському відділі екології. Акарицидну обробку проведуть у 12 парках міста. Сьогодні дезінфікуватимуть парки Високий замок, 700-річчя Львова, Замарстинівський, Снопківський, Залізна вода та Майорівку. А 20 вересня – парки Горіховий гай імені Папи Римського Івана Павла ІІ, Личаківський, Скнилівський, Піскові озера та Погулянку. 3 дні після оприскування львів'ян просять не відвідувати місця, де проводилася обробка від кліщів. У Львові відреставрують музей історії релігії. Роботи вартуватимуть майже 20 мільйонів гривень. Там планують зробити реконструкцію приміщень експозиційних залів та відновити приміщення, в яких не проводять екскурсію через те, що там відлущується штукатурка. За словами директора музею, проект реконструкції вже готовий. Тут запланована заміна електричних мереж та реставрація стін. Окрім кімнат музею, ремонт проведуть і в підвалах. В цьому музеї давно назріла проблема і потреба оновлювати експозицію, а починати це все відповідно потрібно із реставрації самої пам'ятки. Оскільки в багатьох місцях за той час від останньої реставрації спостерігається затікання вод, опадів, спостерігається лущення стін. Сьогодні у Львові стартує ювілейний 25-й букфорум. Як повідомили організатори, упродовж 5 днів гості зможуть відвідати близько 1000 культурних та освітніх заходів, познайомитись з авторами та придбати книги. За словами президента форуму Олександри Коваль, серед почесних гостей, які завітають на форум, буде автор книги «Червоний голод. Війна Сталіна проти України», Енн Еплбом та автор книги про Майдан «Українська ніч» Марсі Шор. Також під час 25-го букфоруму читачі зможуть поспілкуватися із Янушем Вишневським, Фредерігом Бегбедером, Юрієм Андруховичем, Оксаною Забужко, Юрієм Винничуком та іншими. У програмі форуму – міжнародний літературний фестиваль, міжнародний бібліофорум, книжковий ярмарок та інші події. Зазначу, що події 25-го букфоруму відбуватимуться не лише у Палаті мистецтв, а й у 50 локаціях міста. Сюжет про відкриття форуму дивіться вже у наступних випусках новин. І наостанок про погоду. Сьогодні на Львівщині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Без опадів температура повітря коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Побачимось вже о 13:30. Гарного вам ранку!